Борисам 409 років. Святкували День села на Покрову 14 жовтня. До організації святкувань долучилася Житомирська міська рада. Вересівці діляться враженнями від свята. Ну, в наших Вересах, в принципі, вже давно такого свята не було, такого масштабу. Подобається все, можна сказати. Від виставки до концерту. Я думаю, ще далі буде ще цікавіше, ще краще. Такого давно, таке свято, що як відкривався цей магазин, то було там свято. Ну, не таке, звісно, трошки інакше. Ну, це вперше. Все подобається, красиво. Гості приїхали, для дітей розваг багато. Сьогодні свято заснування села ми прийняли у 2003 році, тому що в архівних документах знаходиться перша дата, що утворено село Вереси, згадка практично, що село Вереси засновано в 1609 році, числа і місяця немає. І в 2003 році ми рішенням сесії прийняли святкувати День села і рахувати День заснування села 14 жовтня, так як наш храмове свято. Приїхали на свято і гості з Житомира, адже з 1 грудня Вереси та Житомир об'єднаються в єдину територіальну громаду. Жителі села розповідають, чим славиться їхнє село та чого очікують від об'єднання. Працьовитий народ, працьовитий народ. Все життя хміль вирощували, збирали кокос. Колись був дослідне господарство Вереси мільйонер. Працювала бригадиром 11 років. Потім писала пісню про Вереси, з туманів та краси зростали наші Вереси. Багато людей, якби молодь не залишає село, а залишаються тут, працюють. І я думаю, що ще довгі роки це село буде процвітати і все буде добре. Вереси об'єднуються з Житомиром. Що очікуєте від цього об'єднання? Ну, очікуємо, що, можливо, десь покращиться інфраструктура нашого села, щось відбудеться, якби для наших людей, для молоді, може, щось стане. Ну, я думаю, що при городу буде дороги якісь, як сказати, розбудова яка. Мабуть, розвиток більший буде, дороги зроблять, інфраструктура. Ну, ми побачимо, надіємося, що буде все гарно. Вже мають зробити дорогу, мають більше культурити село, тому що вже людей багато виїжджають за границі, а зараз вже мають розширяти. Ось і дорога має бути через лізи. Прибув на святкування 409-ї річниці Вересів і Житомирський міський голова. Сергій Сухомлин привітав вересівців зі святом, вручив подяки військовослужбовцям і жителям села за особливі досягнення в розбудові громади. Також Сергій Сухомлин увійшов до журі конкурсу учнівських робот з природних дарів осені та пригощався гарбузовою кашею, приготованою юними господинями. Ну, ми зробили два їжачка і прикрасили них різними овочами, фруктами. Також ми зробили потяг. Тут зображено домати. Також ось тут люди, зроблені із картоплі. Також ми приготували пшеняну кашу і гарбузову. Природа і ми – це одне ціле. Вона дає нам все для життя. Дарує нам красу, яку ми маємо берегти і примножувати. Наша вересівська земля ще три добрими людьми та плодами. Житомирський міський голова сподівається, що наступного року теж приїде на День села до Вересів та звітуватиме за рік роботи Житомирської міської ОТГ. Розповідає, що отримає Житомир і Вереси від такого об'єднання. Я думаю, що нам вже буде чим прозвітувати перед жителями села за ту роботу, яку ми вже зробимо в цьому і в наступному році. І для нас це важливо, бо інше ми можемо показати приклад успішності, успішної співпраці. Житомир від об'єднання отримає, перш за все, це розширення меж міста. Ми зажаті в нас, бо якщо рівняти там з Рівнем чи Вінницею, чи в нас набагато менше площі. І розвиток Житомира неможливий в тих границях, які є, в якому є місто. Вереси отримують доступ до соціальної інфраструктури міста, до садочків, шкіл безкоштовно для дітей. Пенсіонери отримують картку житомирянина і будуть користуватися всіми пільгами, які будуть в комунальному транспорті, інші соціальні програми. Так що, я думаю, від цього об'єднання виграють всі. Ми пройшли шлях приєднання
практично ні в місті Житомирі, ні в Вересцях депутати сільської ради, міської ради і жителі всі підтримали цю ініціативу і одноголосно прийняли рішення, що, мабуть, сьогодні не було в Житомирському районі ні одного об'єднання такого тихого, спокійного, врівноваженого. За домовленістю Житомирською міською радою в Вересах діятиме управління розвитку села. Там люди зможуть отримати всі необхідні адмінпослуги, каже сільський голова. Зауважує, що сподівається на ремонт дороги між Житомиром і Вересами. Це пришвидшить та здешевить проїзд між населеними пунктами. Світлана Самійлик, Віталій Савін, телеканал СК1.